Це Олег Мойсеєв, закарпатський інспектор митної служби, який в листопаді минулого року завадив переміщенню 374 кілограмів героїну у сусідню Угорщину через митний пост Ужгород. Митник у ході перевірки постачальника фанери виявив за ukontrol.com.ua, де було сховано героїн. За це митник урочисто вручив годинник від президента України, заступник голови Державної митної служби України Роберт Зелді. Дякую вам за те, що ви відмінно виконуєте свої посадові обов'язки. І є прикладом у цьому кожному іншому офіцеру української митної служби. То ставлю приклад всім іншим і говорю, що так, як цей молодий офіцер митниці діє, так ви повинні всі робити. Дуже дякую. Підтримуємо. Будемо нас надалі підтримувати. І подякувати вам ще раз за те, що ви працюєте з нами в нашій митній службі і за те, що ви допомагаєте нам ставати кращими. Нагадаємо, Олег Мойсеєв під час поглибленого огляду авто з будматеріалами особисто сверлив лист фанери, попав в закладку з наркотиком та почув дивний запах. Кінологічна команда підтвердила наркотика, експрес-тест виявив героїн. Згідно з даними прес-служби прокуратури Закарпаття, незаконно перемістити через митний кордон України наркотики намагався волинянин. За документами, вантаж слідував з Києва до Німеччини. Наразі тривають слідчі дії в рамках кримінального провадження. Служу народу України.